Ми бачимо, що українська авіація нині повністю фактично контролює цей напрямок, що заважає так само прикрити Харківщину, Донеччину та Луганщину. Чому не вдається? Тому що ви перебільшуєте оцінку. У нас співвідношення між кількістю та і по якість окреме питання, тому що у нас літальні апарати минулого сторіччя, а у росіян сучасного 21-го. По кількості в разі вони нас перевищують. Але незважаючи на це, наші льотчики безстрашно, я би сказав, виконують завдання і тому наносять відповідні удари. Тому що здійснюють відповідні удари по всім фронтам, чи як запитують, коли ми почнемо контрнаступальні дії, можна тоді, коли більш глибоко аналізувати ситуацію і намагатися в ній розбиратися, а не жити емоціями, бажаннями і таке інше. Це не допомагає нашим збройним силам і в об'єктивній оцінці ситуації. От розбираючись якраз у ситуації, ЗМІ пишуть, що вже найближчими днями, найближчими тижнями ми будемо отримувати набагато більше озброєння від Заходу. Чи воно зможе вплинути безпосередньо? Чи ми побачимо цей вплив поставок на театрі бойових дій? Десь два тижні тому радник голови Офісу пан Подоляк сформулював, яка кількість, якого озброєння потрібно, щоб відбувся той переломний момент, пройдений етап порівняння потенціалу, військового потенціалу Збройних сил Російської Федерації і України, а поки вона перебільшує. Так туди входять 2000 бойових броньованих машин, 400 танків, 1000 безпілотних літальних апаратів, 300 систем залпового вогню і таке інше. Зараз, бачите, бажання 300, щоб... Це не просто бажання. Це оцінка і розрахунки для того, щоб, по-перше, виконати нашу оборонну операцію. А коли вона буде виконана? Коли бойові потенціали порівняються, і ми зможемо зупинити просування противника. Поки ми це бачимо? Ні. Тому що по оцінкам навіть фахівців закордонних, американських, наприклад, генерала Ходжеса, командуючого військами Сполучених Штатів в Європі, він говорить, що для всього цього, про що ви мене запитуєте, тобто зупинення їх спочатку, а потім накопичення сил для того, щоб провести контрнаступальні операції, вигнати противника з нашого терену. Так от, по його оцінкам, постачання озброєння поки ще на 10%, а 90% коли і як будуть. А їх треба поставити на них, а це сучасна зброя, чим більш сучасна, тим більше вона вимагає часу на засвоєння і потім застосувати. Тому треба реалістично оцінювати стан, відслідковувати об'єктивне постачання цієї техніки сучасної. І в разі, якщо все це складеться, можна вести розмови по контрнаступальну операцію і таке інше. А поки у нас завдання дуже в жорстоких боях, особливо в східній операційній зоні, ми намагаємося зупинити противника і знищуємо їх живу силу і озброєння. Але оскільки вони нас переважають і в тому, і в іншому, на жаль, приходиться в окремі позиції здавати, як, наприклад, Сєвєродонецький. І зараз важкі бої йдуть навколо Лисичанська.